Коли американцю Форесту Фену діагностували рак, він вирішив лишити по собі яскраву пам'ять і зарив скарб. А потім Фен опублікував автобіографію, де зашифрував підказки, як знайти цей скарб вартістю 3 мільйони доларів. І став чекати на щасливця. За 8 років, що тривають пошуки, Форесту вдалося перемогти хворобу. А його скарб намагалися знайти 65 тисяч осіб. До того ж, 4 з них це коштувало життя. Наразі вартість скарбу понад 5 мільйонів доларів. Сам Фен пообіцяв, що викопає цінності, коли вони коштуватимуть 10 мільйонів доларів. А до цього часу кожен охочий може випробувати свою долю. Скарб – лише привід, аби вирушити на пошуки.